Ну що, ще раз вітаємо, друзі. 20 квітня на календарях і в ефірі першого Подільського наживо добрі новини нашої області. Де у Хмельницькому не буде світла і води, 11 мільйонів євро на нові тролейбуси, новий клас безпеки на Дунаєвщині. Про це і не тільки, далі коротко про головне. Погодження умов кредиту Європейського банку реконструкції та розвитку для реалізації проекту «Модернізація громадського тролейбусного транспорту у місті Хмельницький» було одним із основних питань позачергової сесії міської ради, що відбулася 19 квітня. Розмір кредиту становить 10 мільйонів 600 тисяч євро на 13 років з пільговим періодом 3 роки, зазначає міський голова Олександр Семчишин. Також передбачено гранти у розмірі 4 мільйони 450 тисяч євро, безповоротні кошти від Європейського Союзу та грант у розмірі 340 тисяч євро на розробку плану сталої мобільності територіальної громади, який визначить подальші зміни в усій транспортній інфраструктурі на найближчі роки. Отримання грантів та кредити від ЄБРР та гранту з ЄС дозволить придбати більше 40 тролейбусів, капітально відремонтувати тролейбусне депо та побудувати автоматичну мийку на комунальному підприємстві. Також встановити освітлення на частині зупинок громади, зауважують у мерії. Ухваливши рішення, депутати уповноважили міського голову на підписання грантових та кредитної угоди. Відбутися підписання має найближчої п'ятниці. Після підписання відповідних договорів плануємо оголошувати тендера, додає Семчишин. До кінця року очікуємо партію нових тролейбусів для комунального підприємства «Електротранс». Загалом до кінця 2024 року маємо отримати мінімум 42, максимум 46 нових тролейбусів, що дасть можливість повністю оновити весь рухомий склад. Ну і на Хмельниччині продовжують реалізовувати проєкт у рамках співпраці Державної служби України з надзвичайних ситуацій та Міністерства освіти і науки України, що стосується створення класів безпеки. В регіоні їх налічується вже кілька десятків. Цього дня у Дунаєвецькій тергромаді з'явилася друга така кімната. Уже другий клас безпеки днями презентували у Дунаєвецькій територіальній громаді. Така кімната з'явилася у Дунаєвецькому ліцеї номер 3. Клас облаштували необхідним обладнанням та корисними наочними матеріалами. Тут діти вивчатимуть рятувальну та правоохоронну справу, а також алгоритми надання домедичної допомоги. За вчителів вже будуть рятувальники, правоохоронці та медики. На відкритті дітям уже дали й декілька майстер-класів та навчили правилам безпеки поводження з вогнем. Ми дізналися, що олію не можна загашувати водою, тому що вона може спалахнути. А потрібно загашувати або піском, якщо невелика, або викликати на гарячий телефон пожежної служби 101. Перший ж клас безпеки у Дунаєвецькій територіальній громаді відкрили ще у березні в одному із професійних училищ. На Хмельниччину прибула польська делегація з Куявсько-Поморського воєводства. Саме вони постійно надають допомогу нашому регіону. Забезпечують ліками, продуктами та одягом внутрішньопереміщених осіб, а також приймають ВПО у себе. Як відбулася ділова зустріч та про що домовлялися, дивіться в наступному сюжеті. Багато країн зголосились допомогти Україні та підтримати її під час повномасштабної війни. Одним з найнадійніших партнерів залишається Польща. Неодноразово нашу область підтримували друзі з Куявсько-Поморського воєводства. Нині їхня делегація на чолі з маршалком прибула на Хмельниччину. Обвод Хмельницький з нашим партнерським регіоном. Співпраця у нас вже давня. З самого початку повномасштабної війни ми зголосилися допомагати, адже не змогли стояти осторонь. Спочатку війни я ще не був у вашій області. Це мій перший дружній гостьовий візит до Хмельниччини. Я висловлюю глибоке співчуття українцям та родинам полеглих воїнів. Також я тут, щоб подивитися, яку допомогу ще потрібно надати. То, направду, є наш обов'язок. Як зазначають обласні владці, допомога від Куявсько-Поморського воєводства надходить постійно. Зокрема, поляки закупили генератори та медикаменти для лікарень. Рятувальникам області передавали вогнезахисні костюми, переселенцям – одяг та речі побутового вжитку.
Ми провели цю зустріч, обмінялись думками щодо подальшої співпраці. Протягом цього року дуже багато було допомоги рятувальникам, внутрішньопереміщеним особам, лікарням, які зараз лікують наших військових. І тому ця робота, вона дуже важлива, ця зустріч, вона знакова. У рамках ділової зустрічі польська делегація відвідає гуманітарний хаб Хмельницької області, який постійно поповнюють, та медзаклади, де перебувають на лікуванні наші захисники. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».У Хмельницькому відбувся великий огляд конкурс духових оркестрів та ансамблів духової музики мистецьких шкіл області. Продемонстрували свої таланти колективи із різних куточків Хмельниччини. За музичними змаганнями стежили наші журналісти. Богдан – студент другого курсу Кам'янець-Подільського фахового коледжу культури і мистецтв. Музикою хлопець займається більше 4 років і вважає це дещо запізно. Але це не заважало мені швидко розвиватися. Інструмент тубу я обрав якось случайно, але це найкращий інструмент. Цього дня хлопець приїхав до Хмельницького разом із своїм колективом, аби взяти участь у огляд конкурсі духових оркестрів та ансамблів духової музики мистецьких шкіл області. Ми виконували «Ой, у лузі червона калина», аранжировка «Ока схід» для військового оркестру, та Дмитро Кабалевський – концертна полька для двох труб. Виступи конкурсантів оцінювала професійна журі. Як кажуть організатори, війна кардинально не вплинула на розвиток цього напрямку мистецтва. Однак змінився репертуар на більш патріотичний. Відзначив, що більше народної музики. Це добре, що українська музика звучить і сучасна. Сьогодні це зовсім по-іншому відбувається. Сьогодні є усвідомлення як в дітей молодшого шкільного віку, так і в дітей, і в дорослих. Це відчувається. І патріотика на сьогодні є дуже важливим. І я думаю, що Хмельниччина тільки розвиває цей напрямок. Основна мета такого заходу – підтримка виконавців духової музики та залучення їх до мистецької діяльності. Ми проводимо це фактично десь один за напрямком, один раз, два, в три роки такі конкурси. Таким чином ми відстежуємо, що відбувається по тому і чи іншому напрямку. Загалом свої вміння у рамках конкурсу продемонстрували 9 духових оркестрів та 9 ансамблів духової музики із різних куточків області. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Планові, ремонтні та аварійно-відновлювані роботи працівники «Хмельницькводоканал» виконуватимуть у різних мікрорайонах обласного центру. На цей час буде призупинене водопостачання на 3 вулицях Хмельницького частково та на 9 вулицях повністю. За інформацією комунального підприємства, з 10 до 14 години не буде води за такими адресами. Вулиця Зарічанська, 14/1, /2, /3, /4 та Зарічанська, 16, а також вулиця Свободи, 9А, 9Б, 11А та 13А. З 10 до 16 години не буде води на таких вулицях: Дендропаркова, Світла, Онореда Бальзака, Одеська, Шепетівська, Шостаковича, Вівальді, Фаберже, Паваротті, Прибузька, будинок 42 та 44. Також на цей період призупинить водопостачання в автосалонах та на автомийці в районі перехрестя вулиць Прибузької та Трудової. Також сьогодні, 20 квітня, кілька вулиць в Хмельницькому, а саме 29, сидітимуть без електрики. А також в деяких населених пунктах, які належать до Хмельницького МРЕМу, також буде відключене електропостачання. Причина відключень – планові роботи. Про це повідомляють в «Хмельницькобленерго». Тож, якщо у вашій оселі немає світла, чи ви мешкаєте в інших населених пунктах області, переглянути інформацію про відключення та дізнатися очікуваний час відновлення електрики можна у розділі «Відключення» на сайті «Обленерго». Для цього слід лише обрати необхідний РЕМ або ж за допомогою чат-ботів у Viber та Telegram.